Представники екокорпусу обробили приміщення лікарні гарячою парою нейтрального дезінфектанту «Сідіамін». Препарат знищує стрептококи, стафілококи, бактерії туберкульозу, гепатити А, Б, С, пташини та свинячий грип, коронавірус, інші бактерії та віруси. Ефективний також проти особливо небезпечних інфекцій – чуми, холери та сибірки. При цьому він не містить хлор, не подразнює очей, дихальних шляхів та шкіри людини. Висока якість обробки забезпечена маленькими розмірами крапель, котрі повільно осідають на поверхні і в цей час встигають знищити бактерії у повітрі та на предметах, пояснює організатор акції Віктор Шейко. При обробці гарячим туманом пара має дуже-дуже маленькі частки розміру, і завдяки цьому вона може проникати навіть у дуже труднодоступні місця. Це дає нам можливість повністю обробляти приміщення і уникати якихось певних зон, де ця дезінфекція, ця обробка просто неможлива. І навіть після обробки 15-20 хвилин ви вже можете заходити у своє приміщення і продовжити працювати, якщо це необхідно. Віктор Шейко каже, придбати сучасне обладнання, що перетворює речовину на гарячу пару, допомогли запорізькі підприємці. Відтепер сімейна лікарня Широківської громади, котра першою відгукнулась на пропозицію екологів скористатися безкоштовною дезінфекцією, стала їхнім постійним клієнтом на час карантину. Ці заходи ми плануємо проводити раз на тиждень. Це безоплатна ініціатива. Ми ці ініціативи будемо робити суто безкоштовно, але також, якщо є якесь бажання у наших підприємців або тих приміщень, які наразі повинні працювати, це банківські установи, якісь там АЗС, ми завжди відгукнемося і можемо приїхати також і до них. Дуже вдячна активістам, дуже вдячна людям, які не залишаються осторонь. Медичні працівники теж налякані. Ми теж бажаємо себе захистити від ковіду, да? І хочеться якось чистоти, да, дезінфекції. І ось ця акція була, коли зателефонували, що бажають в нас провести дезінфекцію, одразу я відповіла так. На початковому етапі медичної реформи з Широківською первинкою декларації уклали 11 600 пацієнтів. Їх обслуговують 9 сімейних лікарів. І медики вже озвучили екологам своє бажання обробляти приміщення лікарні від бактерій та вірусів і після закінчення карантину. Як тільки вони будуть бажати. Ми завжди в своїй роботі, да, зустрічаємо якісь інфекції. Тому це дуже добре, якщо такі активісти будуть і не під час епідемії, да, просто зможуть допомагати лікарням приїжджати і проводити дезінфекцію. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.